Гарві перетворив деякі населені пункти штату Техас буквально на міста примари. Люди поспішили евакуюватися. Ураган віднесли до 4-ї категорії. Такого удару стихії в США не було 12 років. Це Аранзас. Тут усе завалено гілками дерев. Рятувальники перевіряють кожну машину, щоб упевнитися, що нікого не затиснуло всередині. Хоча людей попередили про обов'язкову евакуацію, деякі на свій страх і ризик залишилися. У нас зруйновано два паркани, величезне дерево, три моїх будівлі в місті. Ураган повалив усі великі дерева. Таке враження, що впали всі старі дерева, які були тут майже завжди. Гарві ослаб до тропічного шторму і тепер лє дощем. Від нього дуже постраждало місто Х'юстон. Там почалася катастрофічна повінь, що зачепила мільйони людей. Рятувальні команди не справляються з кількістю дзвінків. У деяких районах вода піднялася настільки, що затопила перші поверхи будинків. Влада просить людей залізати на дахи і чекати допомоги. Близько 6-ї ранку щось упало з тумбочки біля ліжка. Це нас розбудило. Ми побачили, що прибуває вода. Води було по груди, сильна течія. Вони допомогли нам забратися до військової вантажівки, яка відвезе до бібліотеки. Ми раді, що з нами все гаразд. Підживлений теплими водами Мексиканської затоки, Гарві став першим з 1961 року ураганом 4-ї категорії, який уразив Техас. Наразі відомо про щонайменше двох загиблих унаслідок стихії. Як очікується, тепер Гарві повільно рухатиметься над Техасом і Луїзіаною і принесе близько 1 метра опадів. Рясні дощі триватимуть до четверга.